10 військовослужбовців з Тернопільщини посмертно нагородили орденами за мужність 3-го ступеня. Державні нагороди передали рідним бійців, їх вручив начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода. Тетяна Скрипка – дружина загиблого добровольця Йосипа Штремпела. На початку повномасштабної війни сім'я переїхала до Тернополя з Херсонщини. Коли приїхали в Тернопіль на другий день, мій чоловік і син йшли добровольцями захищати нашу батьківщину. Так як ми жили в окупації, дуже тяжко було нам, натерпілись багато. І хлопці зразу на другий день пішли. Йосип, чоловік мій, він захищав Херсонщину. Він все время хотів на Херсонщину поїхати. Їх група ставила прапор у Белі-Ксандровці, це наша батьківщина. Захищав Миколаївську область. Та загинув він на Луганщині 13.03.23 в селі Площанка. Вони в ту посадку ніхто не хотів іти зовсім. І вони, як старші групи, визвались піти в ту посадку самі. Там був сильно великий обстріл і перли вагнерівці. Хлопці держали по 2 доби ту посадку, не метр не стали. Їх девіз був: ми ніколи не відступимо і метру нашої землі не здамо. Був поранений командир, поранили Йосипа. Йосип витягував командира. Стікає кров'ю, він повернувся на поле бою і тримав далі. Вони тримали. І коли вагнерівці побачили, що хлопці не здають позиції, вони накрили їх артою і змішали все, зрівняли. Коли привезли Йосипа в Тернопіль, його пальці були стерті до кісток від курка автомата. Також одна сім'я отримала орден полеглого воїна. Нехай ці нагороди залишаться з вами як пам'ять про мужність тих, кого ми сьогодні згадуємо, про те, що вони віддали найдорожче, віддали своє життя за нас, щоб ми працювали, жили і думали про своє майбутнє. Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопіль.